Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Знаєш, подивіться, це вже щось похоже на гаража, вже масло порозлято. То масло спеціально я отработкою мазав стовбиці дубові, щоб їх ніяка холєра не брала. Щас. Тут я сьогодні зробив під'їзд, бо тут така висота була, і з'їзд. Ще завіз сюди, розрівняв, і ще буде пісочок, хлопці. А коли буде стяжка, не знаю, бо... По грошах дуже, дуже дуже. Так, такі стовбики, вже на щось похоже, вже видно периметр. Там ще два треба поставити, але там буде переборка, бо будуть двері задні. Такі, типу, чорний вход. І тут буде, коли вже будуть ставитися крокви. Отаке-то. Таке-то покропив, пожовтіло. Добра тема. Та й отак, так що щось на щось вже стає бути похоже, хлопці так здали, просили. Покажи, ну вже гаража, що ти там вже. Ну був перекур, люди, ті, що роблять картоплі збирали, і ми картоплі збирали. О, були, як то кажуть, нюанси. Ну, тим не мені, то фігня. О, бач, забув там помазати. Ти воше два не помазав, бо там жилка, не хочу, щоб вона була вся в мазуті. Ти во, зараз помажу, то таке діло. От таке ото, так що от такі стовби, між ними будуть, вони дубові, між ними будуть переборки кожні пів метра, 4 штуки. І дах буде ось так, і ось так, такий ламаний дах. Нормально. Ото весь заїзд, ото звідси сюди вже якось лучше трохи видно, да? 2,5 метри, я думаю, повністю хватить мені, я і боку можу заїхати, якби в тому тракторі був ручник. Якщо ви розумієте, про що я. І таке. Воно так от прикручене, на такі во, значить, різьба закрутилася, обрізалася, і на такі во пластинки поробили, бо обична шайба, вона так не притисне, а то от таке во грубе. Четвірка чи п'ятерка. П'ятерка, певно, то. Воно не дінеться нікуди. Так що отакі діла, хлопці. Ну, 9 метрів, я знаю, то влізе трактор, машина і ще й скутер по довжині. Машина 4,60, трактор 2,70, скутер 1,30 чи що, чи 1,40. А ну посчитаємо. Та влазить, так? Да? Влазить. Так що я думаю, що більшої довжини не треба тут. Як роженеся 4 на 9, в мене там той гараж, я не знаю, наскільки, в принципі, десь. Нема 3 на 5, певно, 2,50 на 5. Той, що на машину там. Перекривали. То тут буде в два рази більше, виходить, по площі. Да? Чи навіть в три рази більше по площі, Йосип уйдет. То тут хватить повністю того місця. Так, що то в нас який план дій? Хтось там просив за блокування шифен 350 зняти. Я в двох словах, ну, часто там нема що толком знімати. Є блокування, да є. Я тільки знаю одне, що коробочки там чогось страдають. І до них дуже мало запчастин є. І якщо з мотором, бронь Боже, що, то так само. З запчастинами на 188 км туго. Туго і дуже туго. Щось хочете побачити, що там може бути в коробці 350-го шифена, то подивіться канал дядька Івана, Іван & Company. Вам, дядько Іван, вітання. Там в нього 354-й, але суті не міняє. Так? Ви там собі гляньте, подивіться, що до чого, що то може бути, які слабкі місця і в якій роботі, то там ви можете це все побачити. Ось я когось мав згадати, а я вже забувся. Ну, от, бляха, таке, знаєте, вже на щось дійсно похоже. Так, зараз в нас, вроді би, закінчилася тривога, скажімо так, сільського масштабу. Може, зараз Круну дзвонили скородити. Ще хочу згадати кілька коментарів. Дивіться, люди, то таке роз'яснення. Навіть якщо у вас є свої канали, вам хтось таке пише, то вже знаєте, що людині щось бракує. Каже, ну, на суглинку, на розсипчастих йому там він пайде. А ти на чорноземі попробуй. Та, блядь, так як в мене нема чорнозему, то нахрен мені це писати, типу. То що, я поїду десь в центральну Україну своїм плужком на це, на чорнозем? Яка в мене земля? Такі, значить, те самої умови. Так само ще одне писало недоразвите. Каже, ну, по м'якому, по перекопаному, то він іде.
мене була робота, я її зробив, я показав скорість на четвертій передачі зі шківом. Що далі? Я що мав, йти цілину культивірувати? Чи може ото ТВО, чи цей асфальт катан? Яка в мене є робота, таку я і роблю. Ну, це маразм. І пише, чого ти не любиш, коли тобі правду кажуть? Якби ти казав правду, я б казав би, що ти молодець. Коли ти пиздиш хуйню, я кажу, що ти дебіл. Все. Крапка. Добре, хлопці. Давайте. Менше мови такої. Я, блін, в захваті. Завтра вже будемо щось ліпити даха. Виставляти цю переборку і цю переборку по тих двох високих. От вони. Ага, це соснові. Думаю, що мені так вони мазали, стопарили. Соснові центральні. Привезли мені. Ага, все. І вже будемо починати щось таке та й ліпити. Так що хронологію та все ви все побачите. Такий гаражик, от под'їзд зробив. Под'їзд є, як має бути. Що на чопсі то і щебйонки, слава Богу, є де взяти. І таке, так що, зараз далі перейду. Тут ще одне господарство наше. Але ми тут нічого не робимо зараз. О, що ти? Що ти? Ти подивися, йолки-палки. Дивись, яке воно здорове. Казали хлопці, воно буде як шалаш. Каже, 60-70 людей сідає спокійно тут. Ой, молоді там, все. І мені хрещани, і дядько Толік так підморгують намьоки. Ой, хлопці, коли буде до того, тоді буде і весілля. А так, Юлька вже давно не є, але що ти зробиш? Я хотів би хоч зараз міг би взяти, але не той час і трохи не можу я веселитися, коли мої хлопці, блін, там. Вовка, тобі привіт, кстати. Артем, привіт великий. Дядько Саша, привіт всім, хлопаки. Тримайтеся тільки там, тримайтеся, бляха, щоб все було у вас добре. Так що бережіться, мужики. Так, якщо хтось ще бажає допомогти хлопцям на ту машину доробити її, якщо що, питайте картку, чи я лишаю в описі. Хоч трохи ще щось поможемо, щоб вони хоча б, щоб вона їх завезла і привезла. Вже там косметично ніхто в ній робити нічого не буде. Зробити вже подвіску. Ті салінблоки, те, щоб все порозбивало того радіатора і те все, бо ж вона як закипить стане дубом, то теж під обстрілами, то самі знаєте. Так що, хлопці, лишу реквізити, хто має бажання, хто, як то кажуть, не втомився, то хоч тим поможемо, хоч комусь одному, бо я так нікому ніколи нічого не мав як. Так що давайте зберемося, може ще щось хоч трошки, хоч які пару тисяч та й все. Ну, вже ж, ну що зможемо, маю на увазі, там приділа немає, то чим більше, тим лучше, але що маємо, те маємо. Я ще маю 300 гривень, ще закину. Ну, те, що маю, бо... Ну, і так іде, блядь, я не знаю, ті гроші. Жопа просто. І таке. Так що, мужики, тримайтеся. Всім бажаю всього хорошого, здоров'я. Тримайтеся. Наразі добле хлопці. Добле хлопці. Бачите, буква L проскочила. До логопеда проїхати. Будьте всі здорові.